Представляємо вам лінію 100% гідродерм від Академі. Воложуючий тонік, ніжний пілінговий і очищаючий засіб 2 в 1. Екстра насичений крем, бархатистий крем для нормальної шкіри. Насичений зволожуючий крем, воложуючий гель, який добре поглинається. Легка зволожуюча рідина, яка надає свіжості. Зволожуючий гель, який добре поглинається. Ніжна зволожуюча кремова маска. Насичений зволожуючий крем. Основний компонент засобів – яблучна вода, яка зволожує шкіру. Зволожуючі інгредієнти регулюють і збалансовують шкіру.